Сонячні дні бувають у будь-яку пору року, а це значить, що ви ніколи не залишитеся з розрядженим смартфоном чи іншим гаджетом. Звичайно, якщо у вас є переносна сонячна панель CC Lamp, достатньо встановити її на відкритій ділянці, відрегулювати кут нахилу від 45 до 90 градусів в залежності від положення сонця. І бути впевненим, у вас будуть особисті запаси електроенергії на будь-які потреби. До комплектації сонячної панелі входить розгалужувач на 5 найбільш поширених типів підключень, тож вам не потрібно мати з собою цілий оберемок кабелів. Крім смартфона чи іншого гаджета, ви також можете заряджати 3 та 5 вольтові батареї, що ще більше розширює можливості панелі. Дізнатися деталі, характеристики пристрою та замовити його ви можете за посиланням під відео.